Всім привіт! З вами рубрика «Кіноманія» і ми, як завжди, говоримо про найкращі кінострічки. Сьогодні я вам розкажу про історичну мелодраму, що колись зацікавила увесь світ. Не перемикайтеся! Ми віримо в кохання. У фільмі розповідається про один з найгучніших романів в королівській родині. Король Великобританії Едуард VIII по вуха закохався в американську піддану з простої сім'ї Уоліс Сімпсон. Їх роман глибоко шокував всю світову громадськість. Всіх обурив факт того, що обраниця принца була заміжньою на момент зустрічі двох. Королівська родина була однозначно проти шлюбу з нерівною посану. І для того, щоб здійснити свою мрію, Едуард VIII має зректися престолу і титулу. Художник по костюмах Аріана Філіпс розпочала свою роботу за рік до початку зйомок. Гардероб Уолі Сімпсон у фільмі налічував понад 80 костюмів, багато з яких були виготовлені найпрестижнішими європейськими бутинками мод. Крім повністю нових моделей, використовувалися також збережені костюми того періоду, а також спеціально виготовлені за знайденими в архівах мірками і зразками. Ебі Корніш зіграла Уолі Вінтроп, дівчину, що вивчає історію кохання Едуарда VIII. Андреа Райсборо у ролі Уолі Сімпсон, коханої жінки Едуарда VIII. Джеймс Дарсі зіграв Едуарда VIII, герцога Віндзорського. Річард Койл у ролі чоловіка Уолі, Вільяма Вінтропа. Отримавши золотий глобус, пісня з фільму «Мастерпіс» не задовольнила критерії Американської кіноакадемії і тому не могла бути номінована на «Оскар». Вона починається приблизно через хвилину після появи перших титрів, тоді як, згідно з правилами, крайнім моментом є якраз саме початок титрів. У стрічки «Ми віримо в кохання» є одна номінація на «Оскар», та окрім номінації є ще й нагороди, серед яких «Золотий глобус», «Costume Designers Guild Award», «Hollywood Film Awards» та «World Soundtrack Awards». Его королевское высочество звонит из Парижа. Ты знаешь, что сдашься, если заговоришь с ним. Но он мой брат. Меньше всего тебе сейчас нужен брат, шатающийся по Англии с этой оторвой. Скажи, что я занят. Твоя семья никогда нас не поддержит, и премьер-министр тоже. Значит, я откажусь от трона. И меня будет ненавидеть весь мир? Кажется, он принял решение, не так ли? Я осознал, что не смогу выполнять обязанности короля без поддержки женщины, которую я люблю. Весь мир повернулся к ней спиной, но она не сдавалась. «Ми віримо в кохання» – це фільм про непереможну силу справжнього кохання, для якого немає ніяких перепонів. Сюжет стрічки заснований на реальних подіях. Рейтинг за даними сайту IMDb склав 6,2 бала з 10, а наша редакція віддає 8. Бажаю вам гарного перегляду та гарного настрою. До зустрічі завтра!